Наняла ребята я пастуха. За двоє, в общем, согласилася двоє гусей стушить і одне гусеня, тобто буде вже здорова гуска, зробити сиров'ял. Оце наняла пастуха, буде кожен вечір по часу мені пасти, от по таких условіях. Трава є. Тут поперед двору. Я скосила, тільки вершки збила, пастуші сумки. А дожді у нас йдуть, холодно. І дожді йдуть кожен день, тяп-тяп-тяп, ляп-ляп-ляп. От така пастуща сумочка. Хоча гусенятки як їдять, вони геть і оці насіннічка їдять. І цвіточки оці їдять, я бачу, вони прямо отако скльокнуло. І тако раз-раз-раз і глотнуло. І все. От так оставила я їм. Бо кум мав мені покосити, утром їхав на роботу, каже, я скосю. Як він тим, тримером чи як він називається. Я думаю, він на роботі наробився, він ще буде мені траву косити. А роси повно, я пройшлася. Тільки збила насіння. А тут дивіться, яка травичка ще хороша. Не підходю, не підходю. От бачите сравнення. Якщо б він мені скосив отим електричним, було б такого. Ну а тут хоча у баби Зіни. Ось о. Травичка то гарненька мушічка. Гарненька. Гляньте, який барбаріс розцвів. От бачите? Які вже цвіточки красиві. От так покажу, тому що там сонечко світе і не дуже видно. Гляньте, яка красота. Яка красота. А він ще й пахне, йолки-палки. А ти ще й красиво пахнеш. Ой, які цвіточки красиві, та ще й пахне. Прям такі от висять гроздічки. Ти як вискочив? От шкаберчиня мале. Оля казала, що в ньому людик. Перевернувся, там пеньок, а ти не бачив, перевернувся, як качалка. Іди сюди, Людик. Ой, ти чудо, диви, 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 що воно робить, диви, що воно робить. Де там? Я казав, що 1,5 кілограма, Оля каже, не 1,5 кілограма. Каже, в ньому, якщо 200 кіло є, то й добре. Іди сюди, маленький, іди сюди. Іди, мій пострибайко, не знаю, чи відео загрузила на YouTube з тобою, чи не загрузила, як ти там на шифері зеленому лежав. Іди сюди, Людик, іди, хороший мальчик, іди. Іди, перевернувся через той пеньок, іди сюди, пострибайко. Іди, мур-мур-мур-мур, мур-мур-мур-мур. А я якраз там кури коптю, та вийшла подивитися, що тут на дворі. Іди сюди, іди, мій маленький. Зарізала петуха мені м'ясного, буде холодець. Три курочки зарізала, замаринувала. Міні м'ясні. Будуть копчені у нас курочки. То у нас було перепела, фарш робила, біляшики, то тіфтельки. Ляшечки зробила, стушила. В общем, тих костей, що одварила я, да? Такий був там шия і хребет. От перебила тим же самим перепелам, індичатам даю теж ту косну, і гусятам трошечки на ніч сиплю, таку суху дерть з примісю тих косточок. Іди сюди, мій маленький. Так що, іди, іди сюди. Іди сюди. Ну ти йдеш сюди до мене, скачеш, як там мавпочка. Іди, я тебе візьму, Лютик, господі. Іди сюди, впирається задніми ногами. Іди, іди, мамин маленький, іди сюди. Іди. Воно ж таке характерне, що не дається. Перевернувся, взяти не можу. Іди сюди. Пішов. Доволі. Холодно. Холодно у нас. То вітер южний, то северний, то восточний. В общем, халадрига. Сьогодні 14 мая, а холодно. От такий барбаріс іще. І ще я вам хочу показати, що у мене вже цвіте піона.
Піон деревовідний. Черешня вже все відцвіла. Відцвіла черешня. От бачите? Бутончики. Бутончики. Цвіточки. Бутончики. І вже розпускаються цвіточки. Бачите? І пахнуть. Трошки поламалась вона, звісно, ця піона. Так як було дуже багато снігу, от зима 20-21 год, Костя якраз з площадки отсюда з асфальта собирав сніг і кидав сюди на клумбу. І трохи мені її зламав. Він, звісно, не знав, що вона зломиться, а я знала. І щось не проконтролювала. Отак сьогодні побачила отаку красоту. І такі огромні, такі набиті, прям буцькаті. Це із-за того, що холодно. Холодно, ну дасть Бог, вона нас порадує, піона. Не так швидко згорить, а в кума мого біла. Ану, пишіть. Ой, як пахне піона красиво. Звісно, не так, як ті піони. Вони ж є різні, є пізні, от 30 мая цвітуть. Ні, є 18 мая цвіте рання. Ну, вона в мене не цвіте, бо тільки розсадила. І є, по-моєму, вже в початку іюня, в кінці мая, як у нас на випускний, ми помню, йшли не на випускний чи на екзамени, брали оті піони, такі різні є. А ця піона рання, от такі у неї листики, от. Вона не має цвіту, бо я її прошлий год розсадювала картошечки. Ну, взагалі-то вона цвіте 18, у нас 18 мая, як завжди. От такі листя. Вона низенька, красна. А от такі піони, вони є як бордові, є білі, є розова, є такі білі внутрі, а розові вокруг. В общем, це такі вони більш як пізніші. Да? От я ж говорю, кінець мая, начало іюня. Тож я тільки їх розсаджувала, так що вони ще в мене молоденькі. А це кустовий кліматіс, синеньким цвіте. Часто я його знімала на відео. Барвіночку синеньким. Потім стелиться і дуже красиво. От так. Отакі лютікі цвіточки у нас. Отакі лютікі цвіточки. Прям такі хороші бутончики. Щось гримить. Це щось гримить, чи десь щось взривають? Чи грім гримить? Чи це мороз був у кінчики листочків? Поморозило. Куда? Нельзя туда. Хе-хе-хе-хе. А-а-а-а. Носа засипала собі пилюкою. А-а-а. Жанна. Жанночка. А-а-а. А ну покусай мене. А ну покусай мене. А ну покусай. А-а-а. А ти така маленька. Покусай мене. Жанусь. Покусай мене. Аф! Аф! Аф, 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 аф! Ти така шустра! Ти така шустра! Козеня має мале! Ти такий шустрий, дуже така малесенька, як і лютик! Оля каже, що пір'я вибивають. З боку до ножки. А, тепер я бачу на хвостиках. Гнездо до білих, он до видно. А як так диви бистро? Наче вчора пасла не було. І хвостик уже всього, бачиш? Усі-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 
Ось. Я бачила, і ми ж їх вчора, позавчора пасли, і не було. За ніч хвостики виросли. Бачиш, пірочко, і воно над крильцями ось з боку, і воно хвостик біленький. Ага, попід крильцями і над крильцями. А не було. І хвостик трошки. Ось. А ти кажеш, я сподивлюся. Вони ж сьогодні не в загородці були, а сьогодні цілий день бігали. А я не бачила, а ти кажеш, ти теж. Я теж не бачила. Чого ж ти так не замічала? Далі, йди сюди.
Сьогодні цілий день вони ходили. Ходили, паслися. Да. Не в загородочки. Що, замерзли? Сю-сю-сю-сю. От тільки халюсій. От тільки халюсій. Я пухнастий такий, дивлюся. Да, що там машини їздять? Сю-сю-сю. А де ваша вода? Та є вода. Вода он де? А ви не хочете води? У мене завжди гуси коло води сідали. Я їм виносила водичку, вони ніколи не тікали, сиділи коло води. А це тільки за ногами. Як їх вигнати, Оля їм відкриває калітку і каже усю-сю-сю-сю. І вони пішли за нею. Як Іра каже, ти гусина мамка. Так, да, точно. Іріна з Подмосков'я там писала. Писала в коментарі. Писала кому? Ну мені ж під моїм відео. То тебе ж відео, може я була, я тебе питаю кому? Ні-ні, мені. Тебе, по-моєму, не було. А може ти і була. Ось у нього колодочки які біленькі. Усю-сю-сю-сю-сю-сю. Це білий датський лігард. Оці гуси білі. А сіра – це сіра крупна або сіра українська. От так. Каже, і є маленький пастушок. Да, він же ще просив все ото. І є маленький пастушок. На лапку собі, кажи, на пасу. Гусочку, каже, да? Буду стерегти гусочку. Да. І Ляля, Лялюся з нами. Да, Лялюся. Ай, красавица. Ну, Лялюся, скільки зараз, Олечка, время? Наверное, вже 7 часов. Зараз без 28. Ну, до 8 ми їх пасли, да? Хоч би нас дощ не нагнав. Бо там... Ой, Ольга, диви, яке синє шурує. Може, пройде, але наче не таке сильно чорне. Синє, але чорне. Синє шурує холодне, так, господи? І вітер, кстати. Ну, так, да, коли вже кончиться оця така сира погода? Ну, може, воно і добре. Ну, для чогось одного хорошо, для другого не хорошо. Я так думаю. Розсада у нас не в городі, не садили ми. Вусики, йдемте, я вам водички дам. Воно і гримить. Оце воно і гримить такими губ-губ-губ-губ. Як перенесе нам щось, хоч би не град синя, воно щось звідти і вітер дує. Холодний вітер. Ляля, йди сюди. Пошли, треба буде йти. Так, не загадуйте мені асфальт. Тому що мені скільки на асфальті наробили ліпашків. Отак, ребята, і пасем гусенята. Я хочу сказати, що в цьому году, кажеться, що грішно не вирощувати таких гусей, індюшат, іменно то, що поїдає траву. Скільки гусенята їдять? Купила я їм стартовий комбікорм, той, що от від производства «Зелений лист», такий фіолетовий, я колись вам показувала, що він береться для цеплят старт. І там написано, що можна і водоплаваючим, і качкам, і уткам можна той самий корм. Ну що, я їм утром сиплю пол-літрову баночку. І вони оце до вечора і не доїдають пол-літрову баночку того комбікорма. На ніч я їм сиплю пів-літрову баночку зерносмісі, тобто той корм, який я роблю от для перепілів, для перепілок несушок, от той корм. І буває утром пуста коробочка, а буває утром коробочка, ну там може, знаєте, грам 100 також на дні остається, тобто кормушечка така. Воду я на ніч їм перестала давати, вже, мабуть, дня 3, тому що там в вольєрі, вольєр це ж в поміщенні, там, де раніше в мене були кролики, тепер в мене там гусята. Вони наталапують і мокротіща. Мокротіща, солому я їм перестеляю, підстілка солома, от, і все. Тепер, ну, солому я кожен день міняю, тобто я їх утром вигнала, соломку. Соломку вишкребла сапичкою, позамітала і все, там пол сухенький. От, і ось зараз всипала їм соломку, цілий день воно там
відкрито, провітрюється, просихає пол. От. І зараз соломки всипала, вони попасуться і прийдуть туди. Оце тільки що буває, що як мокро, да, і дощ. Ну, сьогодні десь часов десь в 10, десь, ні, десь в 11 я їх вигнала, бо у нас утром ще накрапав дощик. Так що вони були, о, вуляку наїло. Мені подобається. Не знаю, я їх кожен день бачу, мені наче вони не ростуть. Це на ногах стають високі, а потім на ці високі ноги робляться туловище росте. Ось, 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 да, дійсно, на хвостику я бачу, да, ось зараз пірічку, пірічку на хвостику пробивається. Так що я купила мішок комбікорму на 25 кілограм, ціна його 450 гривень, це для гусят. І оцей мішок вони будуть комбікорму їсти, поки він не кінчиться, той комбікорм, отак вони будуть їсти його. Не знаю, навірно, надовго, якщо там по півлітрові баночки, що там на небі побачив, навірно, вони довго будуть його їсти, той комбікорм. Ой, і я коло вас сяду на асфальті. А індичатка, ну, індичата теж буду знімати відео, вам розкажу. Десь в одному відео от, вижену індючат на вулицю, буду вам їх показувати. І теж можу отсняти, як первоначально я їх вирощувала. І хочу сказати, що от ці постійно метронідазол, там якісь випайки, взагалі-то якісь существують випайки для індюшат, але я ними не пользуюсь на свій страх і риск. От перше, що це був, тільки вони вилупились по дві горошини чорного перця, не душистий, а чорний перець. І водку, водку лапки і все. І на грілочку вони у нас постійно вигрівались, то що їм тепло було знизу, в животики. І потім, я не пам'ятаю, як називається цей порошок, я розводила в водички, пропоїла їх. І потім ще вітамінки дала. І все. І це нашим індюшатам буде, мабуть, через дні 10 місяць. Через дні 10 буде місяць, так що я їм більше індюшатам нічого. А індюшатам корм старт для бройлерів. Нема у нас індичого корму, оцього зелений лист, і нема, хорошо, і нема корма цього. Для перепелів старт у нас є тільки для бройлерів старт. І от я їм підмішую. Там в мене десь десяток, 15 штук яєчок перепелиних, ну така не кондиція. То я беру, проварюю, перемішую їм з комбікормом і вони їдять. От, теж зараз пішла трава для індюшат, і пастуща сумка, і кульбаба, і, як його, господі, і ромашка. Так що теж індюшата, якщо на дворі, вони, Оля, вони все уходять. Пішли за Олею, ви представляєте? Мамка пішла ваша. І все, ребята, хоча і так мені хочеться творожка купити моїм індюшатам, але, уви, не можу. Можу траванути, він або кислий буде, або ще щось. Отак підмішую стартовий комбікорм для бройлерів. Я от в ближайше відео, може навіть завтра ні, тому що вирізка перепілов в суботу, ріжем. Може в неділю сніму прям корм, як я робила, який він корм, тому що я говорю для своїх постійних зрителів, які знають, яким кормом я кормлю своїх перепелов, да? Навіть марку знаєте. От. А от для звичайних зрителів, кому просто були інтересні от гуси, да, по гусям тема, я сніму, даби ви ознайомились, яким кормом я кормлю. Можу тільки сказати, що це від завода. Від заводу «Зелений лист», він знаходиться, завод Дніпропетровський, Дніпропетровської області, Підгороднє. Можете загуглити в поисковик і знайти там і адрес, і номера телефонів. Можете зв'язатися з заводом і вам скаже консультант, у вашому регіоні або є представителі
цього заводу, де ви можете купити у них комбікорм. Або вони відправлять вам новою почтою, любою, мабуть, почтою відправлять. Ще що хочу сказати, що це Дніпропетровськ, то що є южна часть, центральна часть, север Харків, там теж є цей зелений лист. А от мені з Волині дзвонили, з Луцька, то скоріше всього, що у вас нема, дівчата, шукайте от по своєму регіону. У вас там теж заводів повно, та й у нас тут рядышком Кіровоградської області заводів повно, але поки... Дистриб'ютор возить оттуда. Даже був такий комбікорм, я брала осінню, дворик. Ну, в нього такі ароматизатори якісь, вони роздражають мене. От є хто кормив пуріною, в пуріні є там така карамель, ще якісь такі конфетні запахи. От, лично мені це тяжело дишати, воно, де в перепелятнику повищена влажність. Получається, що ти прям парами цими дишиш. Так що дворик по комбікорму непоганий. Єдинственне, що це мені от запах. Запах цього ароматизатора, ну, він мені неприятен. Для чого вони його ароматизують, я взагалі не розумію. Це ж не ребенок, що він там буде кушати з конфетками такими, або чоловік якісь привілегії віддає до такого пирожина. Це ж животні, їм-то яка різниця, які там ароматизатори. Не знаю, чому в них така технологія з цими ароматизаторами, не пойму. Ну, як для мене, комбікорм хороший, перепелами виводили. Це, по-моєму, октябрь місяць був. Є відео на ютуб-каналі «Хитручкін двор». Показувала закупку. Ми там брали почти що на 17 тисяч гривень. От, і брали дворик на пробу. Нічого, перепела виросли, нормальні були. Не подохли, падіжа нема. Це єдине, що нема падіжа, що не травлять. Оце, що нема падіжа. І в цеплят кормиш, нема падіжа, слава Богу, в перепелят. Ото може бути там десь треті-п'яті сутки, де яке паршевеньке таке, знаєте, його вважає, що не треба його держати, бо воно більше з'їсть, чим воно буде з нього толку мати. Ну, от бруковку роблю по перепелятам. От, стараюсь перві там, на другі сутки прийшов, подивився якесь не таке, швирнув відро з водою, потім котам віддав. От, і десь треті сутки. Якщо ще на п'яті сутки десь побачив таке хиленьке, ще маленьке, теж воно не стоїть того. Ну, якщо вам хочеться заморачуватися, то заморачуйтесь. Так само і по курчатах. Вилупилося те курчатко, все красиве, хороше, може щось і в штанах. Якесь воно не таке, маленьке, куценьке, куцозадніця в нього куца. То його лучше втопити, бо тільки будете з ним носитися. Так вигнав вже всіх курчат, та й пасеш. А то треба носити його, то доносювати, то підносювати. В общем, гримить за моєю спиною, я так швидко тараторю. От. І ще замітила, що ми як виганяли ці гусенята от на дорогу туди, вони там пісок збирали, землю цю. Тож я їм ставлю в кормушечку отсів і річковий пісок. От вони теж його там їдять. Ну так бабушка, в мене бабушка взагалі вирощувала гуси, набивала їх зерном, виносила на базар, продавала от гуси, вони такі жовті, гарні, я пам'ятаю ще цих гусей. А потім це... Патрила вона, робила подушки, продавала навіть подушки. В общем, ребята, кому буде цікаво по гусям інформація, підписуйтесь на ютуб-канал «Хитрук Єлена Жесть». Я розкажу, як гуси гублять пір'я, як це все робити, як набивати і так далі. От стільки времени зайняло наше відео. Спасибо вам за внимание. За спиною моєї гримить чорні тучі. От, ну, наблюдайте. А гусиків я, мабуть, вже пожену до хати. Да? Вони таким уже чорним, зеленим какають. Що їдять, тим і какають. Всім пока!